Привіт, я дочекався. Я прийшов до себе додому і подивіться, кого я побачив. Представся всім, всім нашим глядачам, які так довго чекали на тебе. Муа. Не тікай, зачекай. Зачекай. Давай, я зараз до тебе підійду. Все, я підійшов. Я почекунчик. Можеш мені почухати спинку? О, як добре, як добре. Ти завтра почухаєш мені пузика ще? Добре, я ще завтра до тебе прийду. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Красуня.